Мої вітання в ефірі Суспільного та Українського радіо «Алтава» програма «Тема дня». Жовтень – всесвітній місяць боротьби проти раку молочної залози. Які причини захворювання, які методи лікування, а також чи є життя після того, як дізнався про вирок лікарів, про це говоритимемо з Артемом Айтяном, заступником головного лікаря з медичної частини Полтавського обласного онкологічного диспансеру. Вітаємо. І керівником громадської організації «Надія» є Ніною Петренко. Вітаю. Спочатку переглянемо сюжет і продовжимо розмову. Добрий день. Добрий день. Я до вас на прийом. Олені 45. Вона рік на обліку у лікаря в онкологічному диспансері. Про те, що захворіла, дізналася випадково під час профогляду. Лікар поставив діагноз – друга стадія раку молочної залози. Прооперували, пройшла хіміотерапію. Тепер живе з надією – одужати. Готує улюблені страви для сина і опікується домашніми тваринами. Зразу було дуже важко, потім змирилася. А тепер вчуся з цим жити. На Полтавщині з кожним роком збільшується кількість людей, хворих на рак. У 2017-му, за словами головного лікаря онкологічного диспансеру, на цю недугу захворіло 40 тисяч людей. Це на 15% більше, ніж у році попередньому. За словами заступника головного лікаря обласного онкологічного диспансеру Артема Айтяна, на Полтавщині найчастіше хворіють на рак органів травлення, дихання, шкіри, легенів та органів сечової системи. Помолодшав і вік хворих. 5 років тому на онкозахворювання страждали люди 65-69 років. Зараз це працездатні – 40-45-річні. Найчастіше проблеми зі здоров'ям діагностують під час проходження профілактичних оглядів. Бутує таке неправильне мнення о том, що рак не излечен. Нет, это не так. Если вовремя обратиться, при первой, второй стадии это заболевание излечимо. А поэтому в данной ситуации бы порекомендовал побольше позитива. Иммунитет у человека падает на фоне стрессов. Естественно, правильное питание, правильный образ жизни. На Полтавщині та в інших регіонах України держфінансування онкологічних диспансерів припинено у 2016 році. За словами головного онколога області Ореста Вовка, на державному рівні планують створити програму, яка б виділяла кошти на лікування онкохворих. Це поки що в планах. У 2018 році з обласного бюджету виділили 7 мільйонів гривень із потрібних 17. Останніх 3 роки виходимо з положення те, що нам виділяють кошти обласна рада на покриття. Да, звісно, не 100%, але в якійсь мірі таку вагому частину ми закриваємо обласними місцевими коштами. От порядка 7 мільйонів в минулому році. В цьому році опять-таки виділено такі самі кошти. Зараз проводиться тендерна процедура, вона достатньо довгий час займає. Ну, але все одно це вже якась впевненість в завтрашньому дню, що ми не залишимося без нічого. У Полтавському обласному онкологічному диспансері запроваджують сучасні технології, купили комп'ютерний томограф, ендоскопічну стійку, проводять лапароскопічні операції, які мінімізують ризики ускладнень, зменшують час і вартість лікування. Діана Анатоліївна, я хочу вас обрадувати. Після ісследування легких і шийного відділу позвоночника продовження заболівання немає. Ісход дуже положительний, так що кріпітесь. За словами Олени, цінувати життя вона почала тільки після того, як почула вирок лікарів – рак. Зараз жінка переосмислила погляди на життя. Більше відпочиває, спілкується з природою і мріє. Одружиться син, і вона бавитиме внуків. Артеме Зивеновичу, питання до вас. Чи збільшилася кількість людей, хворих на рак молочних залоз у цьому році у порівнянні з минулим? Я не скажу, что увеличилось, потому что из года в год, если правильно сравнить, то лучше взять 2016 и 2017 год. Если сравнить с 2016 и 2017 году, то первичные больные, которые взяты на учет у нас в онкодиспансере, практически не меняются. В этом году это 554 женщины первичные, а в прошлом году это в пределах где-то 480 человек. Тобто тут можна сказати, тут, що цифра навіть трішки зменшилась? Да, ні, чуть-чуть увеличилась, але воно колеблеться в пределах кожен рік від 470 до 550. От цей предел. Він ні разу не було, щоб превалірував за 550. Скажіть, будь ласка, жінки якого віку найчастіше хворіють на рак молочних залоз? От я вам скажу, що пік цього заболівання приходиться на 55-56. От це є піком.
Мы будем говорить о профилактике, и я скажу, почему именно в этом возрасте, после 50 лет, обязательно нужно каждый год обращаться к маммологу. Вот пик заболеваемости – это 55-56. Какие основные причины захворювания? Ну, если сказать основные причины, то тут все-таки выступает на первом месте – это профилактика. Мы опять сейчас будем говорить о профилактике. В первую очередь, это своевременное выявление эндокринных заболеваний, заболевания репродуктивной системы у женщины, а также заболевания печени. Уже на второе место приходится это стресс, нервно-эмоциональное состояние, нестабильность, частые стрессы, которые в свою очередь приводят к гормональным нарушениям. Когда нарушается гормональный фон, отсюда и начинаются заболевания репродуктивной системы. Молочная железа, в свою очередь, подчиняется к этой системе. На третьем месте это питание. Но все спрашивают, вот как нам питаться? Но я не скажу, что при данном заболевании, при раке молочной железы или при предраковых состояниях, особое какое-то питание. Я всем своим пациентам объясняю, что любому человеку желательно ограничить жареное, перченое, копченое, соленое и особенно жирную диету. Потому что женские гормоны, а в основном рак молочной железы имеет гормонозависимую тенденцию, вот эти гормоны, они имеют жировое происхождение. Если сильно нарушается диета в жирах, естественно, что и увеличивается концентрация этих гормонов, особенно эстрогена. Вот пару слов о том, что... А экология впливает на захворювание? Экология, естественно. Если взять даже некоторые районы, где усиленно вводятся в почву гербициды и разные другие химикаты, и если нет централизованной... водопостачания, я извиняюсь, буду говорить на украинском, водопостачания, то в этих регионах, те, которые пользуются колодцами, естественно, заболеваемость рака высока. Навіть так? Естественно. Отже, головне – це вести спокійний образ життя, не хвилюватися, правильно харчуватися. Да, своєвременно лечитися. І головне – профілактичні методи, сам не запускати цю хворобу. Ведь эти заболевания, именно предраковые заболевания, они приводят фоновые, предраковые, вот то, что я перечислил, они приводят к раку молочной железы. Які основні причини, які основні симптоми захворювання? Тут бы я коснулся, как часто женщина должна обследовать, заниматься самообследованием и как часто она должна посещать и гинеколога, и маммолога. Вот при самообследовании я расскажу, какие симптомы, как женщина должна выявить все эти симптомы. Во-первых, я скажу, что женщина каждый месяц должна самостоятельно обследовать себя, заниматься самообследованием. Нельзя обследоваться за неделю до менструации и неделю с начала менструации. Этот период, он не информативный. Вот. Самое главное, значит, в первую очередь, женщина стоит перед зеркалом. Ну, про це у нас є, до речі, відео, трішечки пізніше, ви, можливо, доповните. Ну, ми підготували таку коротку інформацію. Ну, я завжди своїм жінкам, пацієнткам кажу, що ви у себе є кожен день, ваші руки кожен день, мої раз на 3 місяці, а ви кожен день. Зранку приймаємо душ і обдивляємося себе. Спочатку ми можемо просто стати і подивитися на себе у дзеркало. Ми можемо таким чином ми можемо побачити якісь утворення, які видні, які ми бачимо без прощупування. Це може бути втяжіння соска, це може бути почервоніння шкіри молочної залози, це може бути язви на шкірі молочної залози, або так називаємо вигляд лимонної шкірочки. Це те, що привертає свою увагу, просто дивлячись у дзеркало. Тоді ми можемо себе обдивлятися руками. Спочатку це можна робити і лежачи, і стоячи. І якщо дуже масивна молочна залоза, це можна робити, нагнувшись взагалі вперед. Тільки обома руками і тільки по колу,
або по циферблату, ми ще кажемо, можна по циферблату проти нього, можна зігзагами, тобто, но площину ми міняємо. Тобто спочатку в одну сторону, тобто в одну сторону спочатку, потім в другу сторону. І так же саме, якщо ми робимо зігзагами, то спочатку справа наліво, потім зліва направо. Ото ще є у вас що доповнити? Будь ласка. Ну, в принципі, колега повністю розказав, як можна правильно проводити саме обслідування. Я б хотів остановитися на некоторых моментах, при каких ситуациях на что обратить внимание. Вот когда перед зеркалом вы стоите, поднимаете руки, то обязательно нужно смотреть, есть ли втяжение соска, есть ли втяжение самой кожи. Это тоже свидетельствует о том, что есть в молочной железе опухоль. Вот. При самообследовании, в принципе, тут уже, если что-то не нравится, женщина сама не может определить это, доброкачественный процесс или злокачественный процесс, или это гиперплазия, или это уже опухоль фиброаденома. Поэтому, если она что-то выявила, все, ее задача на этом закончена. Біль також – це симптом того, що потрібно йти до лікаря, коли жінка відчуває біль. Естественно, это тоже добро. Мы сейчас говорим не обязательно о раке. К раку приводят все доброкачественные процессы. Понимаете, гиперплазия доброкачественная, да, фиброзно-кистозная болезнь. Да, вот это приводит, в конце концов, к раку. Поэтому эти болезни тоже нужно своевременно лечить, чтобы не доводить уже до рака. Поэтому если женщина выявила что-то, она немедленно должна обратиться к специалистам. Дякую. И дальше уже специалисты решают, как. Сегодня у студии у нас и Ніна Петренко, вона керівник громадської організації «Надія є». Свого часу вона поборола рак грудей, а зараз навколо себе збирає жінок, які почули від лікарів вирок «рак». Вітаю вас ще раз. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея організувати цю громадську організацію і чим ви займаєтесь, крім того, що допомагаєте психологічно, підтримуєте жінок? В першу чергу я хочу вам подякувати за те, що ви мене запросили сюди. Я хочу сказати, що ідея виникнення такої організації в Полтаві виникла ще в 2002 році. Так. В 2002 році була «Надія». Потім, у 2012 році, через 10 років, організували ми організацію, продовжили діло наших попередників, і, я думаю, залишили цю організацію, що дає можливість нам боротися самим проти раку. Особисто я оперувалася в 2000 році в нашому обласному онкодиспансері. Що я хочу сказати, що виявила на ранній стадії, і тому теж приймала душ і виявила опухоль. Ну, я вам хочу пухлину. Я вам хочу сказати, що рак – це не вирок. І я це зрозуміла, тільки мені зробили діагноз, пункцію, і сказали, що треба обслідуватися. То я хочу вам сказати, що зразу, вроді, спочатку так було трошки ніяково. Але головне, коли тебе підтримують вдома. Коли вдома підтримують, бо рідні теж, вони також переживають, хвилюються, і ще, може, більше, ніж сама хвора людина. Від такої новини. І хочеться сказати, що хорошо, коли є такі організації. І це мені теж допомогла ця ж організація. Ви свого часу так дізнались про неї? Так, дізналась, так, так. Що передбачає? От які заходи проводяться в цій організації, крім того, що психологічно один одного ви підтримуєте? І активно жінки йдуть до вас в організацію, не соромляться своїх хвороб, свого діагнозу? Значить, у кожної жінки, яка пережила операцію, життя ділиться на дві половини – до і після. До операції вона почувала себе повноправною, а зараз після операції вона стає ущербною, якось трошки, ну, розтіряною, ну, розгубленою. І дуже залишається в проблемі сама з собою, і дуже це переживає. І тому ми вирішили продовжити справу. Ми самі себе підтримуємо, самі психологічно себе підтримуємо і поповнюємо роль психолога в собі і передаємо іншим жінкам.
Оскільки зараз особливо жінок перед... у вас в організації? Зараз у нас більше 30 жінок в нашій організації. Це цифра стала у порівнянні з ними? Ну, вона міняється все время. Весь час міняється, тому що жінки прибувають. От ми займаємося протезуванням. Так. При протезуванні особливо. Там жінка, вона якось розкривається, якось більше не стає такою, якось... Усамітненою, так, да. Вона бачить всіх, які їй подібні, і тому вона дійсно стає якось відкритою тоді для нас. Крім того, що займаєтесь протезуванням, які ще роботи проводите? Ці ну, які роботи, ми обов'язково їздимо на школу літніх волонтерів, вчимося там у психологів, самі психологи з нами працюють, і тренери працюють. Займаємося фізично, вивчаємо скандинавську ходьбу і цю ж передаємо своїм жіночкам, які не можуть ходити, ми їх привітуємо. Ну, обов'язково телефонуємо один одному, обов'язково підтримуємо. А ви можете зараз сказати на камеру номер телефону, от, якщо якась жінка зараз дивиться, яка потребує такої підтримки, допомоги, щоб вона знала, куди звернутися? От, скажіть, будь ласка, номер телефону вашої громадської організації. Будь ласка, телефон 050-157-85-19, Київстар 096-307-98-89. Скажіть, будь ласка, хто допомагає вам от, фінансово, матеріально? Хтось підтримує вашу організацію? Можливо, це місцева влада виділяє гроші чи обласна? Ні. Ви самоорганізувалися? Ми самоорганізувалися. Да. В нас кожен здає внески, які ми повинні тратити на канцтовари, на бумагу, ну, взагалі. А ви якось пропонували ідею, щоб вас підтримали, можливо, міська влада наша? Хочеться, користуючись ефіром, дякуємо вам. Ми хочемо попросити, може є спонсори, які можуть дійсно до нас приєднатися, щоб дати можливість цим жінкам. Ну, ми дуже раді тому, що нас приймають у музеях по листу, я лист друкую, лист від організації, і нам директори музеїв, директор філармонії, директор музично-драматичного театру імені Гоголя, вони завжди нам допомагають. І... Добре, зрозуміло. А наступне запитання до вас, Артема. Согласен с тем, что есть жизнь до и после, да. Вот вы сказали, да, вот есть проблемы, но с другой стороны есть положительная сторона в этом. Когда я со своими пациентами разговариваю, они совсем по-другому ценят жизнь. Да. Они абсолютно по-другому к этому относятся. Поэтому я призываю всех женщин, что не доводите себя до этого, цените свою жизнь, цените себя до этого, чтобы вы не довели до этого. Потому что после этого совсем по-другому смотрят на жизнь, на все остальное. Поэтому лучше это сделать до, чем после. Да. Артема Зеленовича, щодо фінансування, обласний онкологічний диспансер фінансує на даний момент. Це державна підтримка, міська влада, обласна? Будь ласка, про це. Естественно, що в государственная поддержка, государственное финансирование, ну, все мы прекрасно знаем, что любая больница 100% не обеспечена. Вот. Кроме того, из-за нехваток финансов мы обращаемся в облдержадминистрацию, выносим наши проблемы на сессию, где рассматриваются эти проблемы. И мы очень благодарны, что нам в этом помогает областная рада. Достатньо тої суми коштів, яку виділяють? От із державного бюджету, ви сказали, 15% перед ефіром, так? Нет, естественно, что ни с государственного бюджета, ни с областной рады это все не может перекрыть 100% нашу потребность. А скажи, будь ласка, операції платні у вас? Нет, операції не платні. Хіміотерапія? Хіміотерапія, если у нас лекарство мы получаем или, допустим, с министерства, или по тендерам мы закупаем, все это выдается бесплатно. Если в больнице какого-то лекарства нету, естественно, что нам нечего выдавать, пациент покупает за свои деньги. Угу. Вы сейчас хотели дополнить? Ну, у нас проблема, звичайно, с инвалидностью, но в цьому році и в прошлом році давали допомогу щорічно инвалидам нашим, жінкам. Жінка, коли переносить операцію,
раку молочної залози, так вона тоді, значить, стає інвалідом третьої групи. Угу. Зараз указ тобто, вийшов, да. Так що соціальна підтримка є. Да. Ну, звичайно, вона не настільки сказати, що вона якась велика, але, звичайно, є підтримка обов'язково. І наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, я знаю, що в обласному онкологічному диспансері запроваджують інноваційні технології для того, щоб полегшити лікування. Це не тільки стосується молочних залоз, так? Закупили у хірургічне відділення комп'ютерний томограф, ендоскопічну стійку. Розкажіть про це більше. Ну, комп'ютерная томография у нас заработала буквально недавно, неделю назад. Эндоскопическую стойку, если я не ошибаюсь, где-то месяца полтора назад мы купили, да. Это полегче самооперационные или послеоперационные процессы? Нет, это абсолютно с операциями не связано, это связано с диагностикой. Да. Естественно, что доктор без надлежащей диагностики не может не оперировать человеку. Сперва нужно поставить диагноз, а потом после этого по протоколам лечить данное заболевание. Поэтому, естественно, что сейчас на данный момент представить медицину вообще не имеет значения, это онкология или не онкология. Медицину без компьютерной томографии, без МРТ, без эндоскопической, хорошей эндоскопической стойки, с высокой разрешающей способностью невозможно представить сейчас медицину. Понимаете, мы должны стремиться к тому, чтобы идти ногу со временем. Ногу со временем все должно стоять в хорошем качестве. И тогда будет хорошая диагностика и, соответственно, при правильном диагнозе правильное лечение. То есть качественная аппаратура, она ставит просто правильный диагноз, и от этого идет правильное лечение. Наскільки от медичний персонал, забезпечені ви медичним персоналом, вистачає лікарів на даний момент? Так, зараз на даний момент, кстати, це велика проблема з'являється з санітарками і операційними медсестрами, і взагалі медсестрами, тому що, к сожалению, из-за низкой заработной платы они нас покидают. Были моменты, что или из-за санитарок, или из-за анестезисток, что нехватка была, они уезжают в Чехию, в Польшу, то приходилось из 5 операционных открывать только 4. Угу. И еле складывали, чтобы оперировать. Это значит, будут черги на операции, так, да, людей? На данный момент и вообще априори в онкодиспансере не было никогда очередей по поводу операции. Угу. И мы всегда старались, что не только в операционных, но и на обследовании, сколько людей приехало на обследование в поликлинику, в диспансерное отделение, чтобы мы обслужили всех, чтобы люди уехали домой. Но я смотрю, что тенденция идет к тому, что это будет. Угу. Будет, и это очень остро будет стоять, этот вопрос. Ведь вопрос в операционной – это не только вопрос врача. Угу. Вопрос санитарки. Если нету санитарки, если нету операционной медсестры, если нету анестезистки, у них тоже большой объем работы. Без них же врач сам не даст ни наркоза, не будет убирать и не будет сам себя обслуживать в виде как операционной медсестры. Угу. Это очень остро стоит. Вы якось плануете вирішувати цю проблему? Це в ваших силах? Хоча б так спитаю. Ну, мы с Орестом Ярославовичем, так скажем, про это говорим каждое утро. Вот. На данный момент пока я ничего не могу заявить о том, что есть решение для этого вопроса. Но когда мы перейдем уже в коммунальную структуру, то тут, естественно, уже будет считаться, сколько нам необходимо того, можливо, или иного, да, того или иного специалиста, буквально сколько ще хвилина в нас залишається до завершення ефіру. І ще одне запитання. Серед хворих на рак молочних залоз є і чоловіки. Хто в групі ризику? В принципі, в групі ризику практично нічим не відрізняється від того, що я перечислив по поводу жінок. Це опять у мужчин, це заболевання ендокринної системи. Це простата, эндокринная система. Кроме того, тут еще играет большую роль печень. Вот. Почему? Потому что женский эстроген, который вырабатывается у мужчин, утилизируется в печени. Если страдает печень долгое время, есть хронические заболевания печени или гепатиты, то естественно, что в принципе эти мужчины прекрасно знают, что у них грудные железы увеличены, они неоднократно приходят, обследуются, и это является риском заболеваемости грудной железы.
Это я говорю в общем. А по поводу молодежи хотел бы сказать, что ваше прекрасное тело не стоит вашего здоровья. Не надо принимать эти гормоны, анаболики, те, которые тренируются, там, занимаются бодибилдингом. Кроме того, ну, пить, курить, это я сейчас пока за спортсменов говорю. Белковые препараты в больших концентрациях, которые вы пьете и думаете, что это полезно и это не гормон, убеждаете себе, то я вам скажу, что все равно это приводит к хроническим воспалительным процессам печени. Может возникнуть и стеатория, это жировая дистрофия печени, которая плавно потом переходит в цирроз. Я вам сказал, что заболевание печени долгое время может привести опять к гинекомастии и может привести к раку грудной железы. Ну, да, Нина Александровна правильно сказала, что по поводу еще для неспортсменов, естественно, что это курение, алкоголь, который, в свою очередь, опять действует на печень, потому что, да, ну, алкоголь – это есть пиво, и водка, и виски, и, так скажем. Я не говорю, что нельзя это все употреблять, но все должно быть в меру. Дякую за розмову. Тема сьогоднішньої розмови – причини профілактики та лікування раку грудей жінок. Гості студія – Артем Айкян, заступник головного лікаря з медичної частини Полтавського обласного онкологічного диспансеру, і Ніна Петренко, керівник громадської організації «Надія є». Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо «Олтава». Для вас працювала Марина Проскорняк. Дякую за увагу. Побачимося.